Сьогодні, як завжди, буду вам розповідати про дитинство зірок та про рецепти правильного виховання. Його візитна картка – розкішні вуса та неймовірний спів – Павло Зібров. Яким було його дитинство і як він виглядає без вусів – цікаво, мені теж. Ходімо подивимося. Павло Зібров – співак, народний артист України. Народився 22 червня 1957 року у селі Червоне, Вінницька область. Мама – вчителька, тато – майстер на всі руки. Одружений – батько трьох дітей. Павло, вітаю вас. Доброго дня. Перше запитання, от одразу, з місця в кар'єру. Павло Зібров, в дитинстві вчений хлопчик чи той ще хуліган? Розказуйте. Ні-ні-ні, я безумовно був хуліганом страшенним. Бився, носи бив хлопчикам, сусідам, палили ми цигарки, папіроси тоді. Батько купив цілий такий ящик Біломорканалу, да, і Сєверний, такий страшний, термоядерний. А мені сусідський хлопець сказав, вкради, і я пару пачок вкрав. Це скільки років? Вам було? Десь років 6, 5-6. Ми вкрали першу папіросу, я в 5 років закурив, сховалися за кущами, а батько йде, дим з кущів йде, а ми з хлопцем, значить, починаємо курити. Він взяв, розімняв декілька цих папірос і в рота. Тому хлопцю, Мітьки, і мені закинув. Після того я кинув курити до 16. І потім 16 все ж таки потягнулося. До... Перша дівчата, перша пляшка вина хорошого такого, та шмурдяка. В дитинстві більше хто сварив? Тато сварив, а мама завжди була такою лагідною? Да, мама нас виховувала більше, тому що батько, він москалик мене, з Воронежської області і з поселенців болгарами, зібрави. Він такий весельчак був, він більше посміхався, більше анекдоти розказував. А мама могла, вона вчителька. Тому, безумовно, мама вчила нас, що цього не можна робити. І як нотацію читає мама, чесно кажучи, я казав, мама, вдар мене краще, ну не читай мені нотації, як ти в школі дітям тим читаєш. Я вам зараз покажу цього хулігана. Насправді, от ви не повірите, що ця дитина може бути хуліганом. Слухайте, тоді такі зачіски були, ось чубчики, під лошачка це називалося. Це тут тільки залишалося, а тут далі лисень. А це лошачки такі. Лошачки? Ну, як лошаді, так? А, кінь. Тут від цього? Ну, так, кінь, типа, брррр. Це ви з братом? Це з братом. Брат старший не ображав вас, як молодшого? Ніколи в житті він не ображав. Я йому дуже вдячний за те, що він мене навчив грати на гітарі. Я пам'ятаю, 8 клас, я приїхав додому, зимові канікули, він мені приніс гітару і вже навчився грати. Я кажу, навчи мене. І ці пальці, ну він каже, ти так, хвилин 15-20, потім на другий день хвилин 15-20, тому що мозолі будуть до крові. Я кажу, ні, давай 2 години, 3. І я в перший день до крові на цих струнах. Ну які там струни ті були залізні, зараз вже нейлон. Да, і за зимові канікули я навчився грати на гітарі, поїхав вже в Київ. Ну, ми ж там Чайковського і Рахманінова грали в 10-річці Лисенка, ясно, з нас кого виховувала. А я вже Бітлз, а я вже веселі ребята, а я вже пісняри. Десь прочитала я, що ви почали свою музичну кар'єру в 2 роки. Це правда? 2,5 роки. Співати можу, а говорити, розмовляти, ну там 10-20 слів, нормально. І тому мені батько зробив бубенчика, він в мене є, я зараз його покажу, залишився цьому бубенчику, ну 50 з лишнім років. І свисток такий на палиці, і я бив той бубенчик, співав другим голосом, і тюр-тю-тюр, ту-ту-ту-ту, тюр-тю-тюр. Подивіться, вже немає цих бляшок, це батько вирізав ці бляшки, отут вони вже повипадали. А це в 2,5 рочки, от ви ходили взимку, колядували, щедрували з цим інструментом. І що тоді співали? Якісь віршики розповідали, пам'ятаєте? Віршики розповідали, пісні співали. Клас! Є, можливо, якийсь такий вчинок от з дитинства, за який вам досі соромно? В тьоті Лялі, коли я хворів, в неї це він подруга в Вінниці, вона медсестрою працювала, мене приютила і, чесно кажучи, вкрав неї 7 рублів. А для чого? Що вам не вистачало? Мама мені замовила, якщо ти йдеш додому, привези українського хліба, там якихось цукер, оселець треба, ну, гостинців треба з Києва. Я вже доросла людина, 8 клас чи там. А я, чесно кажучи, всі гроші якось так профукав. І ці лежали на, там, під клійоночкою, лежали там 7, здається, цих карбованців. Боже, оце я вкрав. Оце мені так було соромно. Ну все, ви тепер це озвучили, тепер вам точно легше. Стати легше.
Павле, а це вже ви старшого віку. Це 10-й клас наш. Була тут, можливо, ваша перша Надя кохання? Моя. Надя Білоненка із Запорожжя, скрипачка. Я її любив, а вона любила другого якого? Нашого волтерніста. Да, вона от в Генку, волтерні Савєлєва. Мені не повезло. З ним не дійшло. Вона його теж кинула, і тоді я заспокоївся. Якщо не мені, то й не йому, ну і добре. У мене була балерінка, моя любов. Мене виганяли з школи. А тому ж, коли я влюбився, я здав на двійки, в мене було 6 двійок. По математиці, по геометрії, я там не пам'ятаю, по мові, по всьому. Я дивився так, а воно повз йшло, я нічого не пам'ятав, не повторіть. Це ви в 8 класі втратили голову від кого? А вона хоча б взаємністю вам відповідала? Ні, вона любила знову ж таки Савєлєва, цього Генку. Це Генка вам там все попсувала? Генка взагалі, він такий був такий мальчик, такий блондинистий, голубоглазий, звісно, в нього. Вас потім назад взяли до школи? Взяли, брат приїхав з Москви, він прийшов на педраду. І педрада вирішує, що зі мною робити. Сидить 10 чоловік, так, все, у нього двойки, у нього тройки, все, вичисляємо. Заходить брат і каже, шановні мої, я старший брат. От ви мені скажете, до того він вчився як? Класний керівник. Ну, 4-5, ну були десь там трійки. Були якісь проблеми? Не були проблеми. Закохався мій брат, дівчину, ну загубив спокій. Ну, зато він почав дивитися, писати пісні, музику почав писати, вірші почав писати. Вже чубчик в нього не оцей чубчик, вже наїскосок, на проборчик він собі робить. Він же краще став. Ну, це все пройде. Вийдіть. За 5 хвилин виходить, каже, ми зрозуміли все, ну, все нормально. Залишаємо його. Ви як татусь можете сказати, як правильно виховувати дітей? Батогом і пряником? Не знаю, в нас немає батога, в сім'ї не було, в мене моєї сім'ї. Так, як мене батько з мамою виховували, я і так виховую з Мариною, свою доньку Діану. Було надзвичайно приємно, зворушливо доторкнутися до цих фотографій, до історії. Я дуже вдячна за розмову. Спасибі. А в наступних програмах, друзі, ми вам розкажемо ще більше секретів та рецептів виховання справжніх зірок.